Є спеціальна процедура, алгоритм дій передбачений для працівників міліції. Це перекриття ділянки, яка прилягає до цього будинку, перекриття, ми бачимо, що тут вулиці є перекриття руху. Знаходяться тут також патрульні поліцейські, завдання яких пояснити людям, що відбувається, і пояснити, що доступ до цих будинків тимчасово обмежений. Якщо повідомлення було хибним, то особа також буде притягнута до відповідальності за завідомо неправдиве повідомлення про злочин.